Продається дійсно велика трикімнатна квартира на ХТЗ по проспекту Олександрівському, розташована на першому поверсі п'ятиповерхівки. Будинок знаходиться всього в 5 хвилинах від ринку ХТЗ. У всій квартирі встановлені дорогі вікна з решітками, на кухні вбудовані меблі, великий обідній стіл та промислова витяжка на вулицю. У всій квартирі зроблено гарний свіжий ремонт, продається зі всіма меблями та техніками. Вікна виходять у двір, видно парковку. Тепла підлога, завжди під квартирою проходить тепла траса, внутрішнє утеплення мінеральною ватою. Встановлене економне освітлення, яскрава дитяча зі спортивним куточком. Продаж з усіма меблями та технікою. Є кондиціонер, холодильник, багато ліжок. Є суміщений санвузол з ванною та кахлями. Поспішіть придбати це неймовірне житло на ХТЗ.